Навчальний рік у Тячівській загальноосвітній школі номер 2 розпочався відкриттям новозбудованого корпусу. У ньому розмістили і обладнали новий кабінет фізики. А нещодавно школа отримала якісне сучасне приладдя для вивчення цієї фундаментальної науки. Такого поповнення арсеналу в закладі освіти не було кілька десятків років, тож якісно і повноцінно продемонструвати закони фізики в дії не було можливості. Ми використовували тільки ті приладдя, які залишилися ще з Радянського Союзу. Їх було зовсім-зовсім, на жаль, мало. Приходилося виходити з того, що ми мали. Ну і, звичайно, використовувала віртуальну лабораторію. Відтепер учні матимуть можливість не лише уявляти, як відбувається той чи інший фізичний процес, а й перевіряти усе на практиці. Школярі вивчатимуть предмет більш охоче і краще засвоюватимуть програмовий матеріал. Легше працювати буде і вчителю. Прибори ми отримали для всіх класів. Це починаючи з 7 по 11 клас. Тобто це якраз той арсенал, який нам бракував. Це прилади з дослідження механічного руху в 7 класі, прилади для демонстрації атмосферного тиску, архімедової сили, прилади для вивчення рівноваги тіл. Для 9 класів наявні прилади для вивчення магнітного поля, електричного поля, також для демонстрації світлових явищ. Школярі кажуть, з появою нових приладів і уроки стали набагато цікавішими. Адже одна справа, коли пояснює вчитель, і зовсім інша, коли у всьому можна пересвідчитись на власні очі. На сьогоднішньому занятті юнаки і дівчата вчаться вимірювати заряд батарейок. Стало більше цікаво проводити урок, так як є нові обладнання і можна хоча б чимось заохочитися. Цікаво стало для того, як вчитель показує, а не лише відео показує, тому що ми не можемо це попробувати. Можна показувати на практиці і можемо випрактикуватися з новими приладами. Ще всього амперметри, вольтметри, спіралі, також трубочки. Посмотря, яка тема уроку і які прилади для цього потрібні. Сучасний фізичний кабінет обладнали коштом місцевого бюджету Тячівської територіальної громади. Окрім обладнання, закупили ще й нові меблі, мультимедійне устаткування та комплект у наочнення. У 2020 році завершена реконструкція навчального корпусу і відкривались практично нові класи. І Тячівська міська рада спрямувала залишки освітньої субвенції за 2019 рік на придбання обладнання для кабінету фізики. А це мультимедійне обладнання на суму 80 тисяч гривень, меблі, це парти, шафи на суму 55 тисяч, комплект навчальних засобів для фізики, для уроків фізики на суму 289 тисяч. Тендерна процедура тривала досить довго. Два рази ми починали з нуля. А договір ми заключили з фірмою-переможцем з Чернігова. Обладнання отримали якісне, вчасно. Ну і тому уроки фізики можна провести на достатньо високому рівні. У школі кажуть, вдячні Тячівській міськраді за вкрай необхідну допомогу в осучасненні навчального процесу. Адже результатом стануть міцні знання та успіхи юних мешканців громади.